Ирина на улице звучит. На пульт. Пульт выведен на централизованный пульт охраны. Інспектори пройшли всіма приміщеннями геріатричного будинку «Милосердя». Увагу акцентували на автоматичну протипожежну сигналізацію, систему оповіщення, наявність та справність вогнегасників. Так, вогнегасник перезаряджено. Наступне ТО у нас заплановано на липень 2021 року. Перевірили кухню. Тут відсутні датчики диму. Будівля не в повній мірі обладнана саме системами протипожежного захисту, що стосується приміщень їдальні. У коридорах та приміщеннях є вогнегасники. На подвір'ї – пожежний щит та мішки із піском. Горище захоращене. Дерев'яні елементи, то все треба прибирати. Заборонено захаращувати підвальні, горищні поверхи. У будинку «Милосердя» зазвичай перебувають до 40 людей похилого віку. На сьогодні підопічних 37, з них 16 лежачі. Вдень тут 13 співробітників, вночі – троє – чергова медсестра, санітарка та охоронець. Як діяти у разі пожежі, знають, говорить чергова медсестра Наталя Ніколаєнко. В першу чергу нам треба всі ходи, відкрити всі ходи, щоб була проведена евакуація. І відкрити вікна, двері, щоб не було ніякого скопчення людей. Евакуювати лежачих людей готові з допомогою нож та візків. Знають практично всі обов'язки, і не тільки свої. Головне завдання – допомагати перехресно при евакуації всім. Можемо виносити наших підопічних з одного корпусу в інший за необхідності. Головне – це задимлення. До всіх зауважень інспекторів завжди дослухаються, говорить директор будинку «Милосердя» Володимир Власов. Після отриманих зауважень усунуть. Під'їзд до будівлі не дозволить проїхати пожежній машині в разі загоряння. Воду брати доведеться з гідранта. На території даного будинку є берегова зона, проте проїзд до берегової частини, до пірсу, не забезпечено. Але проте є пожежний гідрант, який знаходиться на відстані менше 80 метрів до даного будинку. Позапланові перевірки місць постійного перебування людей похилого віку у Миколаєві та інших містах України проводять за дорученням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.